14-й до кінотеатру приїжджають діти-актори. Тут презентуватимуть 14 серій короткометражних фільмів, у яких вони знімалися. Це, зокрема, діти переселенців. Вони виходять із лімузину та позують на червоній доріжці. Серед них Вероніка Невгадовська. Вона з сім'єю переїхала з Києва. Ми їздили там знімали. У мене осипи писали, три осипи писали. Там шалаш будували, там ходили. Вверх та вниз. Там дуже було жарко. Там кораблі рядом їздили. А ще ми знімали в кіно про пікову даму. Там спочатку кінцевку зняли, вийшло так. Шестирічна Софія Науменко родом із Запоріжжя. Каже, знімалась у підземеллях Тернопільського замку. Як було привидення, і ще там було дуже класно, дуже-дуже. Мені дуже сподобалось. Треба ось таку. За нею червоною доріжкою йде 5-річний Марк Костюк. Він каже, грав хлопчика, який шукає батька. Там, де я шукаю собі тата, я не знаю, хто це такий мій тато. Короткометражні фільми, у яких зіграли діти, мають різні сюжети, розповідає програмна директорка Вікторія. Каже, серед них є містичні, пригодницькі та жартівливі. Вікторія теж переїхала з Херсону через повномасштабне вторгнення російських військ. Каже, головна мета зйомок – відволікти дітей від того, що їм довелось пережити. І допомогти дітям не тільки заринутись там гаджети свої в TikTok, в Instagram, а й допомогти їм знайти друзів, якщо це діти з іншого міста, так як у нас знімались дітки із Харкова, із Херсона, з інших міст. Це головна наша була задача, щоб емоційно вони змогли насититись позитивом, насититись класними емоціями і відволіктись від того, що зараз відбувається в Україні. О 15-й розпочинається презентація фільмів. Це кадри зі стрічки «Підземелля». Ця серія відзнята у Тернопільському замку. Режисер Олександр Молодцов каже, знімали короткометражки за кошти батьків. Також долучилися Держкіно та спілка кінематографістів. Зараз такий час, коли хочеться дійсно дітям подарувати маленьке свято. Тому що зйомки для них – це така маленька перемога. Прем'єра – це свято. А коли постійно ми бачимо ці новини, батьки говорять, діти між собою говорять про це все, ну, хочеться бачити наших дітей щасливими. І сьогодні саме той час, коли я радію за малечу нашу, коли я їм подаю ручку, коли вони виходять з лімузину, тому що вони вперше сьогодні на лімузині, вони вперше сьогодні на червоній доріжці. Після перегляду фільмів двом дітям вручили нагороди. Одну із них отримав Марк Костюк, а іншу – Марія Захарченкова. Завтра, 16 серпня, розповіла програмна директорка Вікторія, почнуть знімати другий сезон. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.